31 березня 2020 року Верховна Рада України прийняла Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Даний нормативно-правовий акт набуває чинності з 1 липня 2021 року, а його положення покликані поступово зняти обмеження мораторію і, як наслідок, відкрити ринок землі. Відповідно до цього закону, починаючи з 1 липня 2021 року, громадяни України зможуть набути право власності на земельні ділянки загальною площею до 100 гектар, а вже починаючи з 2024 року – до 10 тисяч гектар. Що стосується юридичних осіб, то починаючи з 2024 року вони також зможуть набути право власності на земельні ділянки, але з однією умовою – якщо засновником або кінцевим бенефіціаром юридичної особи є лише громадянин України. Право набути земельну ділянку у власність матимуть також банки, але з певними застереженнями. По-перше, придбати земельну ділянку банк зможе лише у формі звернення стягнення на предмет застави. По-друге, протягом 2 років з моменту набуття права власності на земельну ділянку банк буде зобов'язаний її відчужити. Слід зазначити, що заборона продажу земельної ділянки поширюватиметься і надалі на земельні ділянки комунальної і державної форм власності. Їх можна буде лише здати в оренду. Що стосується вартості земельних ділянок, то до 1 січня 2030 року вона не може бути нижчою нормативно-грошової оцінки. У випадку придбання всі розрахунки мають здійснюватися у безготівковій формі. Законом також буде передбачено розстрочка платежів, а також переважне право на купівлю земельної ділянки особою, яка обробляла її до продажу.